Холеру не виявлено. Епідеміологи не знайшли небезпечну інфекцію в водоймах Кропивницького. Результати аналізів оприлюднили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Нагадаю, проби води на холерний вібріон фахівці відібрали 19 червня. Досліджували акваторію на Ковалівському та Новомиколаївському пляжах і поблизу парку Перемоги. Патогенні кишкові бактерії в річковій воді відсутні, втім майже в 9 разів перевищена концентрація каліфагів. Через це купатись на міських пляжах в Кропивницькому медики відпочивальникам не рекомендують.